вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталя Якобсон. Ознайомлю вас з останніми подіями, які сталися в місті та в області. На початку традиційно стисло про головні події тієї. Результат буде цієї осені. У Миколаєві презентували концепцію розвитку громадського транспорту. Збираємося провести комплексний обліт системи організації пасажирських перевезень Миколаївської області. Кількість перевізників, загальна характеристика їх діяльності, рухомий склад. На Миколаївщині знищили канабісу на 500 000 гривень. Наркотики зловмисники ховали у соняшниковому полі. Творчий і гастрономічний одночасно. В Миколаєві цими вихідними відбувається 5-й Нікофест. Не направлен только как гастрономический. У нас и детская программа, у нас работают художники и готовы проводить различные тематические лекции. Далі про ці та інші події докладніше. У Миколаєві презентували концепцію розвитку громадського пасажирського транспорту на 2017-2020 роки. Однак вона не відображала відповіді на найбільш болючі, на думку голови облдержадміністрації Олексія Савченка, питання для жителів області. Такі як відсутність безкоштовного проїзду для атовців у деяких перевізників і дорогий проїзд до курортних містечок області. На сьогодні в Миколаївській області працюють 23 перевізника, з якими укладено 440 договорів. Наразі невідома кількість маршрутів, а також і схема не затверджена. Основна мета реформування – зробити пасажирські перевезення безпечними, комфортними і доступними за ціною. Ми збираємося провести комплексний обліт системи організації пасажирських перевезень Миколаївської області. Кількість перевізників, загальна характеристика їх діяльності, рухомий склад, який експлуатується в Миколаївській області, і основні характеристики комфортності та безпечності. Ми вивчимо зараз, плануємо до 2018 року початку, вивчимо пасажиропоток в межах області. Результатів від реформування чекають вже восени, у жовтні-листопаді цього року. А на оптимізацію мережі маршрутів необхідно 3 місяці. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко також зажадав створити сайт, на якому розміщувалася вся інформація. Не тільки про фірми-перевізники, а й про кожний транспортний засіб і водія. Це полегшило б людям можливість скаржитись на недобросовісних шоферів. Говорячи про це, губернатор торкнувся і проблеми перевезень бійців АТО. Треба брати таких водіїв з вуха і відправляти туди на передову, щоб він там в окопі посидів разом зі своїм керівником підприємства і власником у трьох. А всім відповідним органам розібратися з цим підприємством і подивитися. Але найбільше очільника області цікавило, чому вартість квитка на Коблево коштує 90 гривень. На думку Олексія Савченка, це непомірна ціна. Тож дав доручення – виправити ситуацію з ціною, завершити перевірку класності автостанцій та до 1 січня 2018 року провести до ладу всі зупинки і побудувати, де це необхідно, вбиральні. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. А от влада Нового Бугу та небайдужі містяни і активісти вирішили боротися за збереження якості доріг у своєму населеному пункті. Для цього на в'їзді до міста створили блокпост, котрий працює цілодобово. Його мета – не пускати в місто недобросовісних водіїв вагового автотранспорту. Розпорядження про заборону руху великогабаритного транспорту з вагою понад 40 тонн і навантаженням на вісь 7 тонн в межах Новобузького району підписав голова райдержадміністрації Сергій Іванов. Одразу після цього при в'їзді до міста Новий Буг створили цілодобовий блокпост. На ньому готові нести варту представники місцевої спілки воїнів АТО, козаки та члени громадських організацій. Люди всі допомагають. Плюс автоперевізники всьому заінтересовані, щоб у нас не розбивали дороги. Хватить вже, скільки можна терпіти. Бідний «Жигуль» мій 2-4 рази вже ремонтувався. Вже у перший день роботи блокпосту були затримані машини із підозрою в перевантаженні. Після цього активісти викликали групу фахівців «Укртрансбезпеки» і організували зважування затриманих фур. Здійснюємо габаритно-ваговий контроль в даному місці. Працівники поліції повинні змусити їх сюди заїхати, тому що вони все-таки повинні пройти габаритно-ваговий контроль, і тоді вже маємо прийняти рішення про те, чи є в них перевантаження чи немає. Усі 8 вантажних автомобілів були з перевищенням допустимої ваги. Вона становила від 61 до 71 тонни. У результаті водіям вантажівок виписали протоколи на суму близько 6660 євро. За курсом НБУ це становить приблизно 200 тисяч гривень. Ваговий комплекс не буде на постійній основі. Проблема в тому, що в нас ще досі немає освітлення. Я все ж таки чекаю, що міська рада його зробить,
поки що тільки на обіцянках. Коли буде світло, тоді ми маємо право в темний час вночі ставити два вагові комплекси. Зараз його нема. Суми штрафів для водіїв, котрі порушують вагові норми при перевезенні вантажів, розраховуються в залежності від довжини маршруту та відсотку перевантаження. І хоча вагу ВОЗ спеціалісти Укртрансбезпеки поїхавши забрали, активісти на блокпосту залишились на чергуванні. Наталі Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині співробітники Служби безпеки України виявили ділянку із канабісом. Вартість наркотичної речовини на чорному ринку сягає понад півмільйона гривень. Ділянку з посівом марихуани співробітники Служби безпеки України виявили в Баштанському районі Миколаївської області. Посіви конопель були заховані серед соняшникового поля. За попередніми даними, поле належить місцевому фермеру. Зразки марихуани відправили на експертизу, решту посіву знищили. Наразі триває досудове розслідування, що має на меті визначити причетних до незаконного вирощування канабісу. За матеріалами Служби безпеки, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Денис Бобков, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська важковаговик, трикратна абсолютна чемпіонка світу з пауерліфтингу і володарка титулу «Найсильніша жінка планети», 14-разова рекордсменка світу Анна Куркуріна, закликає небайдужих миколаївців 3 вересня прийти до сотки на вулицю Соборну на підтримку акції захисту безпритульних тварин. Своє відеозвернення Анна Куркуріна опублікувала на своєму YouTube-каналі. 8 сентября исполнительный комитет Горсовета на повестку дня выносит вопрос об эвтаназии бездомных животных. Давайте будем говорить простым русским языком об убийстве бездомных животных. Если животных стерилизовать, автоматически другие самки прекращают приносить мало приплода. Уже не 12 часов, а 1-2. Если вы изымаете всех животных с природы, это закон. Не надо выше закона, не надо ничего придумывать. Природа, наша мать придумала за нас все. Как только вы изымаете животных, животные видят, что освободилось ареал обитания, и самка автоматически начинает приносить гораздо больше приплода. Поэтому единственный путь – это путь стерилизации. Это более дешевый и это более гуманный. Анна Куркуріна також звертається до жителів Миколаєва з проханням прийти о 10 ранку 8 вересня під міськвиконком і сказати «ні» вбивствам тварин. Вони не винуваті, винуваті ми. Давайте не будемо прикладати свої помилки, те, що ви розмножуєте тварин і викидаєте, як ігрушки, не потрібні на вулицю. Откуда беруться бездомні тварини? Іменно оттуда. Давайте самі будемо відповідати за свої помилки. Тим часом на офіційному сайті Управління охорони здоров'я області з'явилась офіційна статистика, в якій вказана кількість миколаївців, котрі звернулися по допомогу до медичних закладів через укуси як безпритульних, так і домашніх тварин. Згідно з цією статистикою, до лікарень міста Миколаєва за 8 місяців цього лише року звернулися 447 людей. Серед них 170 – це діти різного віку. Статистичні дані містять інформацію не лише про укуси собак і кішок, маються на увазі навіть гризуни. До того ж, мова йде не лише про безпритульних тварин, а й про хатніх домашніх улюбленців. І до огляду міжнародних подій, у Техасі відбулася евакуація жителів через вибух на хімзаводі. 2 мільйони постраждалих та понад 500 загиблих через повінь на сході Індії. Кенія запровадила суворий закон проти поліетиленових пакетів. Далі про все це докладніше. Гарві в статусі тропічної депресії і далі просувається вглиб континенту на штат Луїзіана. Позаду у штаті Техас він залишив рекордну для регіону повінь. Десятки тисяч людей були змушені залишити свої будинки. Це Х'юстон, найбільше місто штату. Тут триває евакуація. Військо, поліція і рятувальники використовують човни. Вода була всюди. Цього ранку, коли я спустився, води було 5 сантиметрів. Потім вона піднялася. У деяких випадках людей доставляють до евакуаційних центрів на вертольотах. Кількість жертв Гарві і далі зростає, оскільки загиблих виявляють у будинках не відразу. Наразі ця цифра досягла 37.
Тим часом почалося розслідування у зв'язку з інцидентом на хімічному заводі в місті Кросбі, штату Техас. Там вибухнув і загорівся контейнер з летючими хімічними відходами. Займання сталося через відмову системи охолодження, а вона вийшла з ладу через повінь. Керівництво заводу попереджало про такий результат подій. Воно також каже, що можливі нові вибухи інших таких контейнерів. Усіх жителів у радіусі 2,5 кілометрів від заводу було евакуйовано. Масштабні мусонні повені тривають в Індії. У штаті Біхар на сході країни загинуло вже щонайменше 514 осіб. Понад 2 мільйони постраждало. Тисячі прихистилися у тимчасових притулках. Наразі це зачепило близько 2 мільйонів 200 тисяч людей. Ми проводимо опитування. Уже опитали 70% населення. Рясні дощі не припиняються в Біхарі упродовж багатьох днів. У результаті місцеві річки вийшли з берегів. Ці повені стали найгіршими для Індії цього року. Велика вода змила врожай, затопила дороги і порушила постачання електроенергії. У 10-12 селах ми намагаємося налагодити альтернативне постачання електроенергії. Працюємо над цим. Сподіваємося, що впораємося за 1-2 дні. Минулого тижня прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді розпорядився виділити Біхару 787 мільйонів доларів, щоб штат зміг упоратися з наслідками розгулу стихії. У Кенії набула чинності заборона на виробництво, продаж, а також використання поліетиленових пакетів. Порушникам загрожує штраф до 40 тисяч доларів або до 4 років в'язниці. Це найсуворіший закон у світі, який забороняє поліетиленові пакети. За словами міністра довкілля Кенії, така упаковка забруднює природу і шкодить усьому живому, зокрема й людям. Ці пакети засмічують водойми, вулиці, їх з'їдає худоба. Проблема в тому, що мікрочастинки поліетилену потрапляють у наш організм. Це небезпечно для здоров'я. Тому ми вирішили поетапно відмовитися від поліетиленових пакетів, починаючи з постачальників. Про повсюдність поліетиленових пакетів говорять і кенійські виробники м'яса. Останнім часом ми дедалі частіше дістаємо з тіл тварин поліетиленові пакети. Ця проблема зростає на очах. Ще 10 років тому такого не було. А тепер це відбувається чи не щодня. Поліетиленові пакети заборонило понад 40 країн. Серед них Китай, Франція, Італія, Руанда та інші. Російсько-білоруські навчання «Захід-2017» становлять можливі загрози і для України. Про це зазначив президент України Петро Порошенко під час робочої поїздки до Харківської області. За словами глави української держави, під час візиту президента Білорусі Олександра Лукашенка до України це питання обговорювалось окремо. Ми отримали запевнення, що ні в якому разі з території Білорусі ні зараз, ні в майбутньому не буде загрози. І я сподіваюся, що це слово буде дотримано. Немає підстав ставити це під сумнів. Ми з великою уважністю ставимося до проведення цих навчань. Бачимо можливості загрози, в тому числі і для територіальної цілісності України. Також Петро Порошенко ознайомився з роботою нового відділення інтенсивної терапії для новонароджених з екстремально низькою масою тіла. Глава держави привітав жителів Слобожанщини із можливістю скористатися послугами нового медичного центру та наголосив на важливості медичної реформи і висловив сподівання, що з початком роботи Верховної Ради народні депутати проголосують за закони, необхідні для впровадження позитивних змін в системі охорони здоров'я. Він підкреслив, що сьогодні сучасне обладнання дає таку можливість. Також Петро Порошенко під час робочої поїздки до Харківської області взяв участь у відкритті новозбудованої Пісочинської загальноосвітньої школи «Мобіль». Президент наголосив, що немає нічого більш важливого, ніж освіта. За його словами, в цій новій школі тепер навчатиметься понад 600 учнів. І таким чином вирішено проблему із чергою, які чекали діти, щоб потрапити на навчання.
Президент також зазначив, що в області лише цього року до 1 вересня були збудовані дві нові школи, а понад 100 зазнали капітальної реконструкції. Та підкреслив, що школа пристосована і для інклюзивної освіти. Глава держави наголосив, що високо цінує зусилля тих, хто працює для вирішення питань про доступ до освіти всіх дітей з особливими потребами. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. До подій на сході України за минулу добу російсько-окупаційні війська зі стрілецької зброї 20 разів обстрілювали укріплення українських військ. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку противник 4 рази відкривав вогонь неподалік Станиці Луганської. На Донецькому напрямку 14 разів під вогнем зі стрілецької зброї опинилися наші опорні пункти біля Авдіївки, Зайцевого, Майорська та шахти Бутівка. На Маріупольському напрямку ворог двічі обстрілював наші позиції на підступах до Водяного. За добу втрат серед українських військових немає. А у Луганському обласному ліцеї-інтернаті з посиленою військовою фізичною підготовкою кадетський корпус імені Героїв Молодої гвардії відбулися урочистості з нагоди Дня знань. Цього року майже сотня хлопців отримали погони ліцеїста. Бажаю здоров'я, товариш полковник! Я хочу себе підготувати до військової служби, а Луганське військовий ліцей якраз це саме той поріг, наступивши на який можна зробити це і досягти своєї мети. Тому що я своїми очима бачу, що трапилося на Україні 2014 року і більше не хочу, щоб трапилося таке ж. Не хочу бачити вбивства, не хочу бачити крові, не хочу бачити війни. Спілка ветеранів десантних військ Вінниччини та релігійна громада міста за сприянням групи цивільно-військового співробітництва Повітряних сил України доставили на Донеччину продукти харчування, одяг, іграшки, гігієнічні засоби та інші речі для мешканців прифронтових населених пунктів, а також засоби для облаштування позицій українських захисників. Сьогодні ми привезли 6 тисяч мішків для обладнання позицій на взводних та ротних опорних пунктах на передових рубежах оборони. Також ми привезли 200-літрові бочки для зберігання води, паливно-мастильних матеріалів, каністри 25-літрові. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем та подій. До Дня знань у Миколаївському інституті після дипломної педагогічної освіти відкрили два нових комп'ютерних класи. Започаткували курси для медпрацівників та поліції і відкрили виставку фоторобіт школярки Анастасії Фастовець. На нові комп'ютерні класи з обласного бюджету виділили 300 тисяч гривень. Це найбільша сума, яку отримав інститут післядипломної педагогічної освіти за останні роки. Класи відкрили згідно із концепцією нової української школи. Вони необхідні для підвищення інформативної компетентності слухачів курсів, підвищення кваліфікації взагалі і вчителів інформатики, зокрема. Кожен слухач, який приїжджає до нас на курси, проходить діагностування методом тестування. Для цього ми застосовуємо комп'ютерну техніку. І зрозуміло, що з тим застарілим парком техніки, яку ми мали, це було вкрай складно робити. Турбуючись про нервові клітини нашого вчителя, ми дуже раді, що ми тепер зможемо забезпечити процес тестування більш комфортним. У цьому навчальному році інститут започаткував нові курси «Говоримо і пишемо українською». Їх розробили для поліцейських та працівників галузі охорони здоров'я. Слухачів набиратимуть посередництвом онлайн-реєстру. Ось є представники поліції, які, власне, будуть у групі з вивчення української мови, і також медики формують групу для того, щоб володівати. Вони вивчені українською? Ні, вони тільки записуються. Ми розпочинаємо, офіційна група буде працювати 7 листопада. Під час зустрічі з представниками обласної влади керівник інституту звернувся з проханням забезпечити гуртожиток для слухачів курсів. Адже це 5 тисяч освітян, котрі, приїжджаючи для підвищення кваліфікації в обласний центр, не мають де жити. Я вважаю, що ми розглянемо ваше звернення до нас. Я сподіваюся, що це звернення. Ми побачимо, що ми можемо зробити для вас. Але ще раз кажу, що я за те, щоб спочатку ми створили умови, побудували, а потім вже питали за якість, потім вже питали за кількість.
На завершення зустрічі колектив обласного інституту після дипломної педагогічної освіти подарував очільнику області картину із пленеру, який відбувся наприкінці серпня біля облдержадміністрації. Це вже традиційний захід, який організовують 4 рази на рік під керівництвом вчителя образотворчого мистецтва Валентина Меркулова. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А от навчальний рік для вихованців Антонівської школи-інтернату, що у Новоодеському районі, розпочався з подарунка. Тут відкрито будівлю спального корпусу. Ключі від новобудови урочисто було передано керівництву області на святковій лінійці після вітальних слів. А далі – огляд приміщення, де весь свій вільний від навчання час проводитимуть діти. Спальні кімнати, мінімум речей та максимум простору. Вітальні, де можна почитати та робити уроки, сучасні ванні кімнати тощо. На будівництво спального корпусу витрачено понад 15 мільйонів гривень. Фінансування відбулось за рахунок державної освітньої субвенції. На сьогодні в інтернаті навчається 160 дітей з 5 районів області, а також з Миколаєва та Вознесенська. Серед них 13 дітей-сиріт і 2 дитини з інвалідністю. На 2017 рік затверджено майже 10,4 мільйона гривень видатків на функціонування закладу, а це на харчування, медикаменти тощо. Миколаївська загальноосвітня школа номер 47 відзначила своє 65-річчя, тож лінійка до Дня знань виявилася ще й ювілейною. Разом з директором школи Зінаїдою Моторною першачків привітали й батьки. Благословляємо вас, наші дорогі донечки і синочки, ваші голівки, немов нивку, житом пшеницею, щоб зростали ви в школі, сповнені зернами знань і вмінь. Аби навчались легко, першачків засіяли пшеницею. Отримали вони шкільні обереги, родинні галстуки. 3 його кути символізують єднання вчителів, батьків та учнів. А я дівчинка маленька, Україна маєненька. Подарунком школі та вчителям став танець. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І в 5-й гастрономічний фестиваль «Нікофест» зібрав і підприємців, і миколаївців на одному майданчику. Цього року в організації заходу були суттєві відмінності, які саме знає Олена Міщенко. Один з майданчиків у парку «Перемога» перетворився на ярмарковий. Тут вирує гастрономічний фестиваль. Кухарі смажуть, печуть, готують напої. Це постійні учасники. Але цього разу організатори вирішили розширити список запрошених. Не направлен только как гастрономический. У нас и детская программа, у нас работают художники и готовы проводить различные тематические лекции. У нас проходили сегодня спортивные соревнования по волейболу, а также будут у нас сегодня рыцарские бои. То есть мы делаем различные мероприятия для различных людей, различных интересов. Миколаївський художник Антон Федорченко – постійний учасник різноманітних фестивалей і виставок, але творчих. Участь у гастрономічному фестивалі, за його словами, цікавий досвід. Подобные мероприятия я всегда приветствую, мне это очень нравится. Это прямое общение со зрителем. Мои работы всегда, в первую очередь, для зрителя. Подобных впервые, но мне хотелось бы, чтобы здесь был я не один. Если бы со мной рядом были коллеги, профессиональные и непрофессиональные художники, любители, всевозможные, было бы замечательно. 5-й «Нікфест» мав і тематичне спрямування. Цієї неділі в Україні відзначають День підприємця. На фестивалі і цьому приділили увагу. Розпорядженням міського голови була у нас такою, ну, якби започаткована така традиція вже проведення конкурсу «Кращий підприємець міста міста Миколаєва». Вот, і сьогодні були вже награждені перші учасники, і ми сподіваємося, що в дальнішем ця традиція якби приживеться і будемо ежегодно проводити вже більш масштабне мероприятие. Не сумували тут і діти. Крім ласощів, для них підготували розважальну програму. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні повідомити. Наша інформаційна служба не перериває свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та області, щоб першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами і приємного продовження цього вечора.